І про європейське майбутнє України, і наскільки воно близьке, поговоримо із Марією Голуб, експерткою з євроінтеграції мережі АНТС. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Отже, Україна відзначає День Європи. Відповідний указ напередодні підписав президент. А моя колега щойно розказала, як про це пишуть у закордонних ЗМІ. Наскільки це знаково? Наскільки це символічно і чому важливо було так зробити це саме цьогоріч? Це дійсно символічно, тому що швидше за все ми просто повертаємось до нашого європейського не просто майбутнього, а й сьогодення. Я нагадаю, що цей сигнал від України чекали дуже давно, ще на початку цього року від Європейського Союзу прозвучало таке дуже дипломатичне запитання, чи не збирається Україна змінити свою усталену практику і відсвяткувати День Європи разом з європейською сім'єю 9 травня. На той момент рішення було трошки іншим. Зараз рішення президента України можна вітати. Ми дійсно тепер святкуємо цей знаковий день з усією європейською родиною. І дійсно в цьому аспекті візит президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн дуже символічний. Тому що таким чином нам продемонстрували те, що ми дійсно належимо до цієї європейської сім'ї. І плюс, звісно, це прекрасна нагода обговорити наші європейські плани на майбутнє. Цей рік буде дуже насичений, враховуючи багато знакових подій, які на нас чекають. Давайте докладніше. От євроінтеграція, вона залишається в топі наших пріоритетів. Уже в червні ми маємо отримати перший звіт від Єврокомісії щодо просування реформ. На які результати ми розраховуємо? Якими є очікування Європи на сьогодні? Я хочу відразу сказати, що цьому звіту, який дійсно буде знаковим, його чекають не тільки в Україні, а й в Європейському Союзі. Я маю на увазі, ключові держави теж готуються надати свої коментарі. Цій знаковій події передувала дуже велика робота. Тобто, фактично, це буде перший усний звіт, який Європейська комісія, європейська сторона надасть стосовно того прогресу, який Україна демонструвала майже за рік після того, як ми отримали статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Я нагадаю, що там було зазначено 7 кроків, 7 рекомендацій, на яких Україна мала сфокусуватись для того, щоб продемонструвати оцей серйозний підхід до євроінтеграційних планів. Але, звісно, звіт буде набагато ширшим, тому що, з одного боку, це буде політичний сигнал, а з іншого боку, це дуже правильне рішення зі сторони ЄС, тому що перед початком офіційних переговорів, на які ми дуже розраховуємо цього року, ми маємо отримати отакий от проміжний вказівник, що дійсно зроблено, що на що треба звернути максимальну увагу, які реформи ще мають бути здійснені, які кроки мають бути здійснені Україною для того, щоб вже більш офіційний звіт, на який ми чекаємо пізніше, став позитивним. І, в принципі, це дає хороший люфт, хороший час для України для того, щоб максимально пришвидшитись в контексті оцих європейських кроків і дійсно завершити цей рік відкриттям переговорів. Ми чекаємо дійсно хороші сигнали зі сторони Європейської комісії, і я думаю, це буде в тому числі обговорюватись пані Урсулою фон дер Ляєн сьогодні. І дуже сподіваємось, що в червні ми отримаємо сигнал від Європейської комісії, що принаймні Європейська комісія буде рекомендувати європейським інституціям, в першу чергу Раді Європейського Союзу, відкривати переговори з Україною цього року. Тобто це ще не буде вирішальна оцінка? Це буде проміжна оцінка. Більш того, це буде проміжна оцінка Європейської комісії, яка є, так би мовити, авторкою оцих от 7 рекомендацій. Але нагадаю, що ключове рішення стосовно відкриття переговорів будуть приймати країни-члени Європейського Союзу. І це відбудеться вже фактично на засіданні Ради Європейського Союзу. Дуже чекаємо на це засідання в кінці року. Буде ще одне засідання в кінці червня. І ми теж чекаємо максимально позитивний сигнал від лідерів країн-членів ЄС.
Але ми вже майже рік в статусі кандидатки. І давайте проаналізуємо тоді свого боку тезово, як же ж просуваються реформи. Можна сказати, що у нас хороша динаміка, тому що дійсно наша європейська адженда, вона дуже насичена і вона іде рука об руку з нашими прагненнями завершити цю війну максимально перемогою України. І це дійсно в цьому контексті дуже важливий сигнал, який Україна надіслала ще минулого року, що ми продовжуємо робити реформи, ми продовжуємо імплементацію ключових знакових перетворень в Україні, не зважаючи на те, що наші максимальні зусилля, вони зараз сконцентровані, звісно, на фронті, на війні. В цьому контексті важливо зазначити, що по всім цим 7 рекомендаціям, які надала Європейська комісія, ми бачимо хорошу динаміку. Є, ви знаєте, таке дуже цікаве кліше, що от в Україні постійно величезні проблеми з боротьбою з корупцією. Так от цікаво подивитись на динаміку. Одна з 7 рекомендацій, вона чітко стосувалася антикорупційної діяльності. Там одні з найкращих результатів. Навіть звіт КРЕКу, який не так давно був оприлюднений, він демонструє, що європейська сторона це помітила і оцінює прогрес України, принаймні в цій царині, як позитивний. Найпроблемнішою, на жаль, з різних причин лишається реформа Конституційного суду. Дуже багато кроків ми чекаємо як від українського політичного істеблішменту, так і насправді від європейської сторони. Тут діалог продовжується. По іншим пунктам можна сказати, що в нас хороший прогрес у сфері медіа. Цікава динаміка стосовно антиолігархічного закону, але я думаю, тут будуть прийняті політичні рішення. І одним з найчутливіших, найчуттєвіших питань, я думаю, ми будемо дуже багато про це дискутувати, лишається питання національних меншин. Тому що ми знаємо позицію деяких європейських країн стосовно і прийнятого ухваленого закону, і взагалі імплементації цього закону. І тут, до речі, не тільки з Угорщиною треба проводити діалог, треба залучати до цієї дискусії інші країни, члени Європейського Союзу. Але тут от я хочу на цьому дуже чітко наголосити, що є 7 рекомендацій, за якими дійсно будуть оцінені так наші євроінтеграційні спрямування. Але є ще дуже широка, набагато більш ширша євроінтеграційна адженда – це і виконання чинної угоди про асоціацію між Україною і ЄС, і дуже важливі кроки, які ми маємо зробити в контексті майбутньої відбудови України, тому що це теж про реформи. І реформи митниці, і реформи енергетичного сектору, і реформи нашої транспортної галузі. Тому ця хороша динаміка має продовжуватися, і, в принципі, всі політичні гравці мають бути юніфіковані, так як, в принципі, це є зараз, я маю на увазі, і президент України, і уряд, і Верховна Рада. Пані Марія, от я хотіла вас запитати, чи нам виключно заважає війна, чи вона все ж таки є, знаєте, як будь-яка криза, вона дає такий поштовх до чогось, і ви, власне, і відповіли. Я думаю, що відповідь щодо боротьби з корупцією – це, ну, хіба можна красти, коли за нас гинуть люди на полі бою. Я вам дякую за вашу відповідь і за розповідь. Це була Марія Голуб, експертка з євроінтеграції мережі АНТС.